Обганяти затори неба можна буде завдяки революційному винаходу японських механіків. Вони працюють над проектом SkyDrive. Зовні автомобіль буде схожий на жука з крилами, які забезпечать йому можливість рухатися вертикально. Ця дивомашина буде здатна розвивати швидкість в повітрі до 100 км на годину, на землі – до 150. Закінчити над ним роботу планують до відкриття Олімпіади в Токіо у 2020 році.